Через війну багато жителів нашої країни були змушені покинути свої будинки, рятуючи власні життя. Так Одеса стала притулком для тисячі людей, змушених тікати з окупованих регіонів країни та тих, де йдуть повномасштабні бойові дії. Ми виїжджали з Олешек з мужем, сина забрала з Чорнобаївки. Виїжджали через Снігирьовку в початку апреля, це десь 7-8, вже не пам'ятаю. Ми виїжджали, тому що піддались паніці теж. Тим більше Олешки, ми боялися, що от-от якби взорвуть мост, Антоновський називається. І виїжджали, бросили все, бросили речі, бросили квартиру і виїжджали, виходить, я, муж і ребенок. Правда, в Одессе нахожусь давно, 2 месяца уже. Я выехала вместе с сыном. Выехали мы из Херсона, из оккупации, но в Херсоне остались родители. И находиться в оккупации, это только тот, кто был в оккупации, тот может это как бы все почувствовать и передать. И то, что когда отключают полностью связь, когда мы уже привыкли, что мы в любой момент можем связаться с кем-то, получить всю информацию из разных источников. И сейчас, когда были моменты такие, когда в оккупации мы это все не получали, то это было очень тяжело. Жители оккупованных территорий рассказывают, что жить на родной земле стало небезпечно. Например, у Чорнобаївці, усім відомі як місце, де російська армія не раз зазнавала поразки, місцевим жителям доводиться зовсім не солодко. Сейчас, конечно, Чорнобаївським не смешно, потому что крайние улицы уже домов нету. Дома бомбят, много жертв. И сейчас, вот на прошлой неделе тоже были прильоти. Притом в центр села 2 погибших, около 8 пострадавших, поэтому нам не смешно вообще. У нас люди боятся на улицу выйти, русских очень много ходят. Опасна ситуація, тяжела ситуація. До Одеси багато переселенців приїжджають практично з порожніми руками, взявши із собою тільки найнеобхідніше. На допомогу прийшли одесити. Вони відгукнулися на лихо співгромадян, які втекли від війни, і допомагають їм продуктами, одягом та житлом. Ми приїжджали взагалі на бум святих, як говориться, переживали, що збиралися просто знімати квартиру. Нам повезло, ми знайшли дуже хорошого чоловіка, але нам здали квартиру безплатно. Безплатно, при тому, що ми просто платимо за комунальні. В этом районе мы живем, в Приморском. До последнего не верили. Ну, попались добрые люди, спасибо. И как мы поняли, что в Одессе очень много людей, которые нам принесли и постель, и продукты, и посуду. То есть помогли очень хорошо. Очень помогают и подсказывают. И, ну, не то, что за руку вводят, но очень информация много помогают. И ребята звонят, и девочки тоже. Вот, и продукты дали, и одели, потому что у меня из одежды вообще ничего не было. Ну, как бы не приехала с Мариуполя, она не дошла в Очаков, моя одежда. Были только 2 лосин, 2 футболок, так как я и проходила эти 3 месяца. Проте життя в Одесі досить дороге, кажуть переселенці. І разом із цим роботи у місті практично немає. З роботи не виходить ніяк. Пыталась найти что-то, но, как говорят, переселенцы вообще неохотно берут. И тем более я хотела бы так ненормированный рабочий день. Может быть, почасовая оплата, но ничего такого нету, к сожалению. Переселенці з Маріуполя кажуть, що не зможуть повернутися на батьківщину, тому планують розпочинати нове життя в іншому місті. Маріуполь я вже не повернуся, тому що там вже как бы нікуди возвращаться. Жителі інших регіонів розповідають, що затримуватись надовго в Одесі не збираються і за першої нагоди повернуться додому. Як тільки Херсон освободять, я хочу повернутися обратно, звісно. К родителям, в дом, домой, тому що навіть коли бачиш просто рядом дом і вже тягне домой. То есть не планирую, в принципе, оставаться в Одессе, так как именно временное жилье. Хотя Одесса очень нравится.